Як тільки наші сусіди на п'ятому поверсі з'являється стірка на балконі, шумить вода, йде дощ. У мене ось тут я ставлю миски, підставляю, тому що капає, прямо натурально вода капає. Вода також просочується зі стелі у туалеті і в ванній кімнаті. У сусідній квартирі ситуація аналогічна. Потолок змиваємо, цей грибок, він росте і росте. Отут, о, вся плитка, воно з цієї сторони видно, як вона відскакує, як вся повністю, о. Поверхом вище картина незмінна. Загалом у 8 квартирах із 5 по 2 поверх санвузли і навіть кухні постійно затоплені і вже починають обростати грибком. Усе, кажуть їх власники, через сусідів з 5 поверху. Сусідка 114 квартири зробила собі ремонт, пошкодила свою трубу, каналізаційну трубу, нарушила всі вводи, про які є в нас акт, що вона дійсно нарушила ці вводи. І скільки не приїжджає ЖЕК, взагалі не діє. Не погоджуються винуватці ситуації і на діалог з сусідами. Тим часом стічні води почали руйнувати стіни загальних коридорів. Люди обурюються, численні заяви до ЖЕКу залишаються поза увагою. Спочатку ми хочемо подати в прокуратуру, бо це бездіяльність, я рахую, ЖЕКа, що вони нам не надали належного обслуговування, за яке ми платимо гроші. А тоді від прокуратури будемо подавати позов до суду. У ЖЕКу всі заяви мають і ситуацією володіють. Головний інженер пояснює, вже давно б ліквідували несправність, але недбале ставлення самих мешканців заважає. 114 квартира по вулиці Павлюченка, 16, проводила ремонт в квартирі і самовільно втрутилися в систему. Після чого була тріщина каналізаційного стояка. Нами, після того, як мешканці звернулися до нас, нами був вручений 113 та 114 квартиру приписи для надання доступу. До сьогоднішнього дня ні одна з квартир 113 і 114 не дала доступу. Якщо за 3 дні комунальники не отримають доступу до мереж, скаргу на жильців вже й самі обіцяють подавати до адміністративної комісії. Ольга Міхньов, Юрій Кобів, новини Рівного.